Здравствуйте. Я бачу, привели до ладу коня, через який стрибають спортсменки. І, напевно, зараз розпочнуться змагання. До речі, якщо ви бачите, коли спортсменки розбігаються, коли вони виконують стрибок, з ними біжить телекамера, ну, можна так, пересувається. І, до речі, багато гімнасток говорили, що дуже незручно, тому що весь час здається, що хтось якби прислідує. Або просто-напросто кожен раз здається, що хтось за ними починає бігти. Але для показу це дуже-дуже зручно. Я маю вже з боку, так би мовити, фахівця. Вперше це було введено в Атланті на Олімпійських іграх, але вони зробили досить розумно. Вони її втопили, ту камеру, що її практично не було замітно. А тут вона стоїть зверху, і вона, якби, знаєте, якби заважає тим, що вона відволікає увагу. От чим погано. Тому що коли гімнастка біжить, вона повинна якби сконцентруватися в цьому. А виходить, що вона на це тратить увагу, і трошки для неї якби йде не концентрація. Лаура Мартінес зараз виконуватиме вільні вправи. Так, але на брусах, я дивлюся, зараз буде готуватися. Вона вже готується вправу. Світлана Хоркіна. Світлана Хоркіна. Так, вона готує бруси. На килимі Лаура Мартінес. Зараз цікаво, це виконує іспанська гімнастка вільні вправи, але вона виконує вправи, як би сказати, з спортивної аеробіки чи спортивних танців, такі вправи, як роблять у нас. Зараз тепер новий вид спорту ввели, де працює мужчина з жінкою, верніше. Спортивний танець, так? Так, де вони виконують такі вправи з кулачками, досить гарно, симпатично. Правда, в гімнастиці це нове. До речі, спортивні танці в майбутньому претендують також на один з олімпійських видів спорту. У нас в Україні цей вид спорту дуже популярний, вже багато міжнародних турнірів пройшло. І, до речі, у вас у Львові теж дуже популярні спортивні танці саме. Так, музика от у неї досить темпераментна така. Правда, що мені іноді не подобається, коли дівчата от виконують вправи, це те, що вони їх виконують дуже неартистично. Що в них просто йде робота і все. А тут повинна бути іменно робота на глядача. Для того, щоб і глядач підтримав, і ті судді навіть тоді, коли от вона робить вправу, то вона чуть-чуть посміхнеться, чуть-чуть проведе очима, рукою якось гарно. І вже навіть судді може прибавити так якусь оціночку. От зараз почала вправу Хоркіна. Дивимося уважно. Теж досить складна справа. Досить складні вправи. Дивіться, точно так, як вчора. Теж шла позавчора, командна, позавчора так. Як йшла командна боротьба, і вона теж впала на цьому ж елементі. І так само. Дуже хороша амплітуда, але береться за кінчик пальчиків, тому, видно, не вистачає от втриматися. Повторюють зараз ще раз. Це дуже складний елемент, дуже складний. Я думаю, і жінок такий елемент виконують одиниці. Я не бачу, можливо, ще хтось робить, але тут поки що не бачу. От вона його повторює, і все ж таки вона його зробила, молодчина. Все ж таки вона в гімнастиці є величина, її дуже за це і поважають, і цінують і судді, і глядачі. Молодець, все ж таки їй можна віддати належне, що вона все ж таки навіть пішла на то, щоб виконати зараз повторно. Все ж таки це Олімпійські ігри. Шкода, правда, за багатоборство вона вже тепер не бореться. Але я скажу, що це гімнастка з великої букви, це справді. Вона одна із найстарших тут на Олімпійських іграх. І найтитулованіша. І найтитулованіша, так. До речі, вона була абсолютною чемпіонкою світу в Тяньцзіні, в Китаї, минулого року. Я думаю, що тут теж думали, що вона теж стане тут олімпійською чемпіонкою абсолютною, але видно, сьогодні доля відвернулася від неї.
я вибачаюся, Богдане, вона абсолютно чемпіонка Європи стала у Парижі цього року, а в Китаї вона тільки 12-те місце в гордобольстві зайняла. Вона там на окремих снарядах мала успіх. Это точно, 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 не спорю, я точно. Ничего, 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 нормально. Я скажу, я не то, що помилився, я знаю, що вона була чемпіонкою світу, от чому справа. Можливо, так, я переплутав, що в Тяньзіні, але то, що вона була чемпіонкою світу, це... Самий факт, те, що вона володіла таким титулом, свідчить багато про що. І враховуючи ту кількість олімпійських нагород, які є в її колекції, плюс та, що вже здобута тут, в Сіднеї. Повторюю ще раз. Це перший раз. Ви бачите, дохвачується, але все ж таки не вистачає. Лише 9-12 тисячних. Переживає оцінка 9-0-12. Переживає, але вона вже знає, що просто треба зараз допрацювати. Ось поки що після трьох видів у Світлани Хоркіної лише шостий результат. 28-167 тисячних бала. Зараз от на колоді готується виступати Карпенко Вікторія. Сподіваємось, встигнуть вже серед трансляції показати її. Я думаю, що вони будуть показувати, тому що, в принципі, коли йдуть лідери, вони звертають на це увагу і показують. Італійка Адріана Кріші завершила свій стрибок. Поки що на першому місці Радукан, румунська гімнастка. На другому з Сполучених Штатів Америки Малоней. От і на третьому іспанка. Сара Моро. І ще одна іспанка на четвертому. Мартінес. Результат італійської гімнастки за перший стрибок. 9-212. Ми чекаємо, чекаємо з нетерпінням виступу нашої Вікторії. До речі, зараз на вільних правах готується китайська гімнаста, яка, до речі, була теж попереднім приладом. На другому